Бог Отець, ми дякуємо Тобі, що Ти щедро посилаєш на нашу землю, в наше життя своє Слово, яке збагачує нас, яке дає нам активну віру, яке вводить в нас ті благословіння, які Ти приготував для нас. Боже, благослови, нехай Твій Дух Святий, Він сьогодні відкриває наші духовні вуха, закладуй, Боже, свої підвалини святості, чистоти, благодаті. Будь з нами в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу, вітаю всіх, хто завітали сьогодні в Божий дім. У нас продовжується місяць Слова Божого, і в нас вже були прекрасні, чудові проповіді. Сьогодні моя тема також вона в напрямку Слова Божого. Нещодавно прочитав жарт. Мальчик на воскресній школі говорить: «Мой папа каждое утро в 5 часов утра встает для того, чтобы читать и изучать Библию. А в 6 часов он просыпается на работу». Хлопчик сдав батька. Еще один. Учитель биологии, атеист, доказывает христианской девочке, что в Библии написано неправда. «Девочка, посмотри, ты видишь, какая глотка у кита? Но никак он не мог проглотить Иону». На что девочка отвечает: «Вы знаете, я не знаю, как это могло произойти. Но когда я приду на небо, я обязательно спрошу об этом Ионы». На что учитель говорит: «А что, если Иона в аду?» Девочка отвечает: «Ну тогда об этом у него спросите вы». Слава Богу, що нас чекає небо, а не ад. І тема проповіді «На початку». Це перша книга Моїсея, з івриту так називається, книга «Буття». І перше, на що я хотів би звернути увагу сьогодні, перейду зразу до проповіді, Слово Боже творить. Воно продовжує творити в нашому житті прекрасне. І «Буття» один з першого по третій вірш зачитаємо. «Вначале створил Бог небо и землю. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водою, и сказал Бог: да будет свет, и стал свет». Ми читаємо про стан, характеристику, опис нашої прекрасної землі до того моменту, як в її сторону прозвучало Слово Боже. Безвидна, порожня, тобто не було нічого примітного. Пуста, не було нічого цінного. І темрява, тобто не було ніякої ясності, не було ніякої цінності. Якийсь кусок грязі, він в космосі крутився. І написано, навколо неї носився Дух Божий. На землі, на нашій планеті, на якій ми живемо, все почало мінятися з того моменту, як в сторону землі прозвучало слово від Бога. По суті, наші тіла – це елементи землі. Ми створені з пороху земного. І так само в нашому житті, в цілому чи в якихось сферах, зараз може бути якась пустота, можливо, немає якоїсь цілі, є якась темрява чи якась порожнеча. Земля відкликається на Слово Боже. На землю впливає Слово Боже. Так само на наші тіла, на наше життя – це те, що запускає процес творіння, скажу, Слово Боже. Дух Божий почав творити прекрасне на цій землі з того моменту, як Бог сказав Слово. Я скажу по-другому. Земля відчувала Дух Божий. Він носився навколо неї. Але це її не змінювало. Зміни почали відбуватися. Дух Божий почав творити після того, як прозвучало Слово. Знаєте, перше, на що я хотів би звернути увагу, недостатньо відчувати Дух Божий. Недостатньо бути в правильному місці, в правильний час. Недостатньо, щоб були якісь мурашки. Недостатньо, коли Господь торкається наших емоцій, коли в нас є плач чи сміх. Для того, щоб відбулись зміни, має бути Слово від Бога. В наше життя має прийти Слово від Бога. Друге, земля була створена прекрасною не одним словом і не за один день. Це був період, це було 6 днів. І я думаю, ви чули вираз, що одне слово від Бога здатне змінити наше життя. Так, одне слово від Бога здатне змінити наше життя. Але для того, щоб життя стало прекрасним, щоб змінилися всі сфери нашого життя, то недостатньо одного слова від Бога. Кожен новий день було нове слово, яке створювало нові об'єкти, яке створювало нових тварин, ріки, сонце і все, що відбувалося, це був процес.
Точно так само в нашому житті недостатньо одного разу, однієї миті. Ми маємо бути перебувати, спілкування з Богом. Господь має постійно посилати в наше життя Слово. Тоді наше життя, воно буде змінюватися і преображатися. Я скажу так, Господь довершив творіння землі, зробив її прекрасною. І Господь хоче довершити творіння нашого життя і зробити його прекрасним. Але в чому може бути проблема? Знаєте, проблема не в тому, що Слово Боже втрачає силу впливати на людину. Проблема в тому, що у землі не було права приймати чи не приймати. І тому процес творіння був довершений. Тоді як в людини таке право є. Проблема в тому, що не Слово втратило силу. Проблема іноді в тому, якщо немає творіння, якщо немає преображення в нашому житті, що наше серце стало противитися Слову, яке приходить від Бога. Я думаю, найкращий приклад – це глина. Я думаю, ми всі це бачили. Якщо глина м'яка, то з неї можна зліпити абсолютно все, що завгодно. Але якщо глина стає твердою, закам'янілою, то вона не стає ні на що вже непридатною. Часто важкі події, образи, втрати рідних чи близьких, зради, якісь важкі ситуації, важкі хвороби з рідними чи наші можуть робити наше серце закам'янілим. І з цього моменту Господь хоче продовжувати творити прекрасне в нашому житті, але це не виходить. Для Господа потрібно м'яке серце. Я пам'ятаю одного брата на початку мого служіння, він прийшов до Господа, і Бог так сильно почав його використовувати, почав його благословляти і матеріально, і в інших напрямках. І в один момент з ним обійшлися дуже недобре. Я скажу так, не то, що не по-християнськи, не по-людськи, його рідний і близький. Він пережив великі втрати, він пережив горе дуже велике. Я взагалі дивувався, як він тримається. Він вистояв, він продовжував йти за Богом, але в якийсь час я помітив, як його життя, воно зупинилося. Деякі сфери життя, вони взагалі заморозилися. Я пам'ятаю, я молився за нього, я шукав відкриття для нього, як йому послужити. Я думав, можливо, в нього в чомусь немає мудрості. Можливо, він щось не то робить. І в один момент Господь дав мені ось це відкриття, що його серце стало через ті важкі події закам'янілим. Хоча він продовжував, старався йти за Господом. Бог не міг його міняти. Я помітив, як він відноситься до людей. Це був такий досить недобрий тон. Я поняв, його серце змінилося. І після того моменту я почав молитися, я йому ніколи цього не говорив і не скажу, я почав молитися за його серце, я почав молитися, щоб в нього вилилась любов Божа. При зустрічах я почав сіяти в його життя слово про прощення, про Божу любов, про те, наскільки він нас любить. І в якийсь момент, знаєте, він відкрився до цього. Божа любов пролилась в його серце. І знову, він мені пізніше розказує, каже, ти знаєш, щось відбулося, наче благодать якась вернулася, все почало знову розцвітати, я, начебто я не сам вже, а хтось за мене це робить. Коли серце змінюється, то Бог починає продовжувати творіння прекрасного. У мене сьогодні є важливе відкриття. Закам'яніле серце – це не вирок. Це те, що Бог хоче і може змінити. І буде це робити. Марка 6,51. «И вошел к ним в лодку, и ветер утих, и они чрезвычайно изумлялись в себе и дивились, ибо не вразумились чудом над хлебами, потому что сердце их было окаменело». Це історія про учеників. Я її читав багато разів, і для мене завжди було питання, чому їхнє серце учеників, які вибрав Ісус, в цій ситуації, сказано, воно було закам'янілим. І наскільки закам'янілим, що вони перестали помічати ті чудеса, які Ісус робив, і вразумлятися від них. І от буквально на цьому тижні, коли я молився, мені прийшло це розуміння, і я маю таке відкриття. Я не претендую на 100% істину, але Бог дав мені таке відкриття. І що ми прочитаємо буквально декілька віршів вище цього ж розділу Марка, описується детально, Марк описує, як Ірод взяв Івана Хрестителя, закрив темницю, і в той момент був день народження в Ірода, і написано, дочка одної блудниці танцювала перед ним, догодила, і вона по навчанню своєї матері попросила голову Івана Хрестителя. І Ірод послав, написано, відрубали голову, принесли тій дівчині, і далі написано, ученики же пішли і взяли тіло Івана і похоронили. І після того описується зразу історія, буквально наступний стих про хліби.
і про закам'яніле серце. Нам важливо пам'ятати, що частина учнів Ісуса – це були учні Івана. Уявіть собі хоронити свого вчителя без голови через якусь, знаєте, примху блудливої жінки. Я думаю, в учнів могли бути питання, як Бог міг це допустити? Іван, найвеличніший пророк, який мав вплив на весь Ізраїль, як Бог це допустив? Ця трагедія, ця складна ситуація повпливала на їхнє серце, наскільки, що Ісус був поруч, робив чудеса, вони перестали їх помічати. Я хотів би сьогодні звернутися вірою по відкриттю. Дорогі друже, можливо, так само ти проходиш чи пройшов важкий період в своєму житті. Можливо, зрада, можливо, розбиті очікування, можливо, розбите серце, втрата рідних чи близьких, і чи зруйновані відносини. Можливо, зараз ти вже слідуєш за Господом просто тому, що так треба, і життя з Богом перетворилось на рутину. Ти перестав помічати чудеса як в своєму житті, так в житті інших. Я хочу сказати тобі, Господь хоче продовжити творити прекрасне в твоєму житті. Кам'яне серце – це не вирок. Да, в учнів було закам'яніле серце, але вони продовжували бути з Ісусом. І через якийсь час його доброта, його любов, те, що він був з ними, розтопило це серце. І ми бачимо великих апостолів, які понесли звістку благу по всьому світу. Кам'яне серце розтоплює єдність з Ісусом Христом. Саме немудре, що можна зробити, коли ти проходиш важкий час, коли в тебе втрати, коли в тебе горе, це залишити Ісуса. Це саме немудре. Чому? Тільки Ісус єдиний може взяти кам'яне серце і дати плотяне. Тільки Ісус єдиний може залікувати самі глибокі рани. Тільки Ісус може дати повне восстановлення. І після цього творити прекрасне. Я хочу сказати, попереду Господь хоче творити ще прекрасного в твоєму житті. Залишайся з Ісусом. Друге, Слово Боже дає мужність і плодовитість. Є частина, яку Господь творить в нашому житті незалежно від нас. Але є частина, яку Він дозволяє і залишає творити нам. Ми створені за Божим ДНК, і одне з його імен – це Творець. Творча природа закладена в кожного з нас з моменту створення. І знаєте, Господь хоче, щоб вона розкривалася. У Бога є, мабуть, сотні, мільйони ангелів, які виконують його вказівки. Нас же Господь наділив творчою природою, щоб ми розкривалися, щоб ми творили для нього свою славу, щоб ми розкривали той потенціал, ті дари, які він заклав в нас для його слави, а не просто були роботами, які виконують вказівки. У нас є творча природа, і Господь хоче, щоб вона розкривалася. Перший розділ Ісуса Навина з 1 по 9 вірш. Давайте зачитаємо цей розділ. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи, Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дам вам, як говорив був Мойсей». Я тут зупинюся. Там, де мали стопати їхні ноги, жили вороги, озброєні до зубів. Господь говорить, якщо нога ступить, то я благословлю і дам вам цю землю. Від пустині, від річку Ливану, аж до великої річки, річки Євфрату, увесь край Хітиян і аж до великого моря, на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильним та відважним, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всіма тими законами, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти ходиш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі? Будь сильним та відважним, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій,
в усьому, де будеш ходити. Історія, коли помирає Мойсей, який вивів народ ізраїльський з Єгипту, він вів по пустині 40 років, його авторитет був утверджений самим Богом, тими чудесами, які Бог через нього робив. Це була маса чудес. В один момент його не стає, і його естафету приймає Ісус Навин, в якого, по суті, немає ні впливу, ні авторитету, і перед ним стоїть в пустині багатомільйонний народ, а навколо вороги, які хочуть в одну мить тебе знищити. І Бог говорить, нема часу більш роздумувати вперед. Переходити Йордан. Якщо ми будемо читати нижче, там є таке уточнення. Йордан же в це время виходить із своїх берегов. Тобто був період, коли Йордан ставав мілким, так якраз в цей час, коли Господь говорить вперед, Йордан виходив з берегів. Знаєте, в нашому житті будуть різні періоди. Періоди, коли потрібно буде сидіти у ніг Ісуса і насолоджуватись Його присутністю, отримати від Нього Слово, спостерігати, як Він творить щось в нашому житті. Але є періоди, коли нам потрібна, я це називаю, активна віра. Коли потрібно буде брати ті обіцянки, те, що Господь сказав, і наступати, завойовувати. Це, знаєте, я називаю оце таке, що Бог все сам зробить і нічого не потрібно. Це таке ліниве богослів'я, яке не знаходить підтвердження в Біблії. Земля обіцяна в Старому Заповіті – це прообраз Царства Божого в Новому Завіті. І написано, воно зусиллям береться. Тобто мають бути активні дії з нашої сторони. І Господь виконує свої обітниці, але Він не зобов'язаний розкривати наш потенціал. Це наша частина. Щоб творити Божі справи, а ми їх маємо творити, щоб війти в той наділ, в те благословіння, яке приготував Господь, Він тут дає важливе повеління, і воно повторюється на протязі цього розділу декілька разів Ісусу Навину. Ключове повеління. Будь тверд і мужествен. На українській будь сильним та відважним. І якщо ми будемо уважні і прослідкуємо, то тут є підсказка. А де ж взяти цю силу, цю мужність, цю відвагу? Восьмий вірш, я його зачитаю ще раз. Він сьогодні буде ключовий в цьому пункті. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги твої, і тоді тобі буде щастити. Мужність і твердість приходить не від самовпевненості, а від роздумування над Словом Божим, над Його заповіддям. В той час в Ісуса Навина була одна частина. У нас зараз є в цілому Біблія. Сфокусованість на Божому Слові, вона робить нас успішними, вона робить нас щасливими. В цьому світі зараз, як ніколи, йде битва за увагу. Я нещодавно читав статтю, де рекламодавці однієї успішної мексиканської компанії жаліються, що якщо раніше можна було з легкістю замовити 5-хвилинний ролик про свою продукцію в рекламному агентстві, то зараз ролик не може виходити за межі 1 хвилини 30 секунд. І щоб в цей час не зацепити глядача, він починає перевіряти свій телефон і його втрачають. Наш фокус постійно в боротьбі з такими відволікаючими факторами, куди б ми не зайшли. За офіційною статистикою, багато успішних в минулому юристів, успішних країн, вони зараз заявляють, що не можуть повноцінно бути зосередженими над контрактом декілька годин, поки не приймуть ліки від синдрому дефіциту уваги. Хоча раніше ці ліки виписували виключно пацієнтам, які мали в цьому конкретний діагноз і проблему. І ці фактори вже доведені всіма. Про ці події описував ще в 1977 році один з лауреатів Нобелівської премії економіст Герберт Саймон. Він, описуючи майбутній світ, писав, чим більше буде інформації, тим слабшою буде ставати увага людей. Даніел Гоулман, автор багатьох бестселерів, пише, внимание работает по тому же принципу, что и мышца. Если его нагружать, оно Якщо його не нагружать, воно ослабіває. А якщо тренувати, то укріпляється. Знаєте, цей фактор має чи не найбільше значення також для нас, як для християн. Я скажу так, якщо ми навчимося бути сфокусованим на роботі, то ми будемо продуктивними, успішними в роботі. Але якщо ми навчимося бути сфокусованими на Слові Божому, то ми будемо успішними на всіх своїх шляхах. Ми будемо, написано, поступати благорозумно у всьому.
Господь говорить Ісусу, ось з чого ти маєш розпочати. З того, щоб бути сфокусованим на моєму слові. Перед Ісусом була війна, була битва. Здається, для війни треба стратеги, треба радники, треба сильна військова підготовка. Господь говорить, спершу сфокусуйся на слові. День і ніч роздумуй над моїм словом. Хтось з вас щось, за щось так переживав, що не міг день і ніч спати, думав про це. Є такі? О, є. Не один я такий, да? Дивіться, тепер ви знаєте, як бути сфокусованим. Просто потрібно цей фокус, цю уважність, ці роздуми перевести на Слово Боже. Коли ми будемо роздумувати над Словом Божим, день і ніч, це робить нас щасливими, це робить нас твердими і мужніми. В цьому світі під тиском інформації, які проходять, я скажу, тонами інформації, які проходять через наш розум кожен день, щоб залишатися сильним і відважним, потрібно щось більше, ніж прочитати декілька віршів зранку. Нам потрібна привичка роздумувати над Словом Божим. Це місце паралельне з Псалмом першим і з книгою Єздри. В Єздрі написано, що Бог, благодіюча рука Господа, била над Єздрю, тому що Єздра розположив серце своє, щоб ізучати закон Божий і учити його. Бог його благословляв, він проходив там, де були вороги, Бог його вів. Чому? Знову ж таки цей принцип. Він розположив своє серце для того, щоб вникати, щоб вивчати закон Божий. Псалом 1, дивіться, що говорить з 1 по 3 вірш. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Знову це місце. І він буде, як дерево над водними потоками посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя його не в'яне, і все, що він чинить, щастить йому. Перший псалом описує плодовите дерево, листя якого не в'яне, яке завжди свіже, яке завжди має плід, як прообраз успішної людини, яка любить Слово Боже, яка роздумує над Словом Божим. Але спершу тут описується не те, що людина робить, а чого людина не робить. Я скажу так, для того, щоб полюбити Слово Боже, щоб бути зосередженим на ньому, щоб бути сфокусованим на ньому, потрібно перестати робити те, що нас розфокусовує. Потрібно проаналізувати, і що нам заважає бути зосередженим на слові, що витягує наші соки. У світі в 1929 році наступила загальносвітова криза. Це одна з найбільших криз, які були за останній час. І вона торкнулася найбільше Сполучених Штатів Америки. Ці роки мали, я думаю, ви багато чули назву «Велика депресія», потужніша криза. Чому? Вона привела до того, що дуже сильно впали акції в один день, коли там була чорний четвер, чорна п'ятниця. Це почалося з того моменту, коли в один момент обвалилися всі ціни на акції. Люди, які вкладали, вони залишилися з нулем. Багато людей взагалі в той час закінчив життя самогубством, хто на це надіявся. Безробіття в Штатах виросло до 33%. І за фактами, багато людей, вони реально були на межі виживання. Що було основною причиною цієї великої депресії? І що сказати вам в двох словах? Виробили продукції в два рази більше, ніж могли спожити. Ринок наскільки перенасичився, що в один момент все зламалося. І багато попередників Рузвельта, який прийшов пізніше, вони давали дотації. Хто не міг збути продукцію, хто не зміг збути товари, в кого це не виходило, вони давали величезні дотації, величезні доплати фермерам, людям, які постраждали. Але це скочувало економіку ще більшу пропасть. Коли прийшов з новим курсом Франклін Рузвельт, він зробив декілька непопулярних рішень, але завдяки цим рішенням економіка буквально через декілька років вона воскресла без перебільшення і почала стрімко зростати. Я хотів би сьогодні зупинитися на одному, бо це має відношення до того, що ми говоримо. Було запроваджено закон про сільське господарство. Суть цього закону. Його декілька разів оскаржували в вищих органах, скасовували, він його знову приймав. Суть в тому, що якщо фермер скоротить виробництво, тобто якщо в нього було 100 голів
великої рогатої худоби, і він прийде, принесе докази, що він скоротив до 50, то ось за це йому була велика дотація, велика доплата. Якщо в тебе було засіяно там 10 гектарів, і ти принесеш докази того, що ти засіяв 5 чи 3, ось за це тобі давали велику оплату. Описують, що в цей період також було за державні кошти закуплена велика кількість продукції по всіх штатах, погружено на кораблі і просто вивезено в океан і викинуто. Через короткий час, коли був запроваджений цей закон, виробництво зменшилося, ціни зросли, знову був попит, і економіка знову запрацювала. Знову пішов рух, знову пішов ріст економіки. Всього-навсього рішення зменшити виробництво. Я хочу сьогодні сказати важливе відкриття. Нам важливо час від часу аналізувати своє життя, щоб в один момент не наступила велика депресія. Я розумію стан наших справ, я розумію, в якій країні ми живемо і який зараз час, але Біблія дає інструкції, що успішними і плодовитими ми стаємо не від кількості робіт, не від місця проживання, не від часу, а від того, чи зосереджені ми на Слові Божому, чи ні. Для того, щоб погрузитися в Слово Боже, потрібно виділити для цього час. Я скажу так, якщо немає можливості зосереджуватися на Слові Божому, від загруженості, то якесь виробництво потрібно призупинити. Для того, щоб прийшла мудрість, для того, щоб прийшла благодать. Плід насправді може бути в якійсь конкретній сфері, якщо ми на ній зосереджені. Зранку до ночі. Але це якийсь проміжок часу. Поки ти ще молодий, поки ти ще, таке слово є, востребуваний, поки в тебе ще є сили, ти можеш бути цікавий, і плід в якійсь сфері може бути. Але написано, той, хто полюбив і роздумує Слово Боже, написано, він приносить плоди не якийсь проміжок часу, не якийсь сезон. Він має свіжість, він має джерело, незалежно від обставин, які відбуваються. Господь дає мудрість. Знаєте, примітивно думати, що Слово Боже допомагає нам тільки в духовному. Любов до Божого Слова, роздумування над Словом Божим впливає абсолютно на всі сфери нашого життя. Сфокусованість на Божому Слові несе благословення, написано, на всі твої шляхи, на всі твої рішення. Я зараз хожу в спортзал, я знаю, що по мені не дуже видно, але це поки що. Я зрозумів, що віра без діл мертва, є діла, буде результат скоро, я вам обіцяю. І зі мною ходить один такий дідушка, вже 50-70 років. Я думав, що він мені лапшу на вуха вішає спочатку. Він двічі чемпіон України. Я перевірив сьогодні, це дійсно правда. Він дав мені свої контакти, він професор, заслужений професор. Я пам'ятаю, з ним зустрівся перший раз, так було цікаво його слухати. А зараз я проходжу стороною. Чому? Одне й те ж саме, одне й те ж саме, одне й те ж саме. Про ті чемпіонат, про те. Ні сім'ї, нічого взагалі немає. В якійсь одній сфері дійсно він досягнув результату, але чисто я не хочу бути таким в 70 років. Зациклено чомусь одному, все інше повністю розвалене. Зосередженість на Слові Божому дає плодовитість у всіх сферах нашого життя. І третє, Слово Боже несе життя. Ми зачитаємо знову з першого розділу, з першого по четвертий вірш, 12-14 вірш. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, воно в Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в Нім, а життя було світом людей». Із 12-го віршу. «А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення його». І 14-й вірш. «І слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу його, як славу однородженого від Отця». Ключове для мене в цьому місці, що Слово Боже не лише продовжує творити, Слово Боже не лише дає плодовитість. Слово Боже не лише робить нас мужніми, успішними. Слово Боже наділене ще однією ключовою функцією. Воно, написано, несе в собі життя. Боже Слово несе в наше життя вічне життя, якщо написано, ми його приймаємо. Слово Боже робить нас дітьми Божими. Хто чув термін тюльпаноманія? Значить, щось нове сьогодні дізнаєтесь. Кожен рік перед 8 березня, да, брати? Тюльпаноманія. Це період в Нідерландському золотому столітті, датований аж 1637 роком. Тюльпан взагалі потрапив до Європи
в середині 16 століття з Османської імперії, і він став дуже популярним, чомусь особливо в Нідерландах. Квітка стала таким бажаним предметом розкоші, символом статусу. Вони кваліфікувалися за групами, там червоні, білі, жовті, але були самі популярні – це червоний або рожевий колір на білому тлі. Виробники тоді давали дуже такі шляхетні назви новим сортам. Багато ранніх сортів мали префікс «адмірал», «генерал». Пізніше були ще більш пафосні – «адмірал адміралів», «генерал генералів». Тюльпан взагалі росте з цибулини. І теж може з бруньки, з насіння бруньки, через який час вона перетворюється на цибулину, і з'являється тюльпан, і він цвіте протягом тижня в квітні і травні. Ось і все. Що стало причиною тюльпаноманії? В один момент вдалося, заразивши вірусом, винайти ось такий тюльпан. Семпер Августус. Покажіть його. Ось виновник всього торжества. Після того, як з'явився цей тюльпан з мозаїчним вірусом, відбулося страшенне, як деякі називають, божевільний попит. Він наскільки всіх вразив, мені чомусь здається, я знаю, яку половину людства він вразив найбільше, що виник ринок ф'ючерсів, цибулин тюльпанів. Ціни на цю цибулину були на піку, як ви думаєте, скільки? Від 5 до 10 тисяч гульденів за одну цибулину, що прирівнюється повністю до обжитого будинку в центрі Амстердаму. Одна цибулина, як повністю обжитий будинок в центрі Амстердаму. За офіційними зафіксованими даними, люди обмінювали одну цибулину цього тюльпану на 12 арків, по-нашому, на 5 гектарів землі. На всі інші сорти також сильно вистрілили ціни на тюльпани. І Йоган Бекман писав, ціна за одну луковицю составляла 10,28 кілограм срібла або 856 грам золота. Не сміхотворно ли платити золотом за безполезне корнівище? Сміхотворно, так? Це було цікаво, але ненадовго. Покажіть, будь ласка, графік. Ось на протязі року, там, де червоним, це якраз були ці ф'ючерси, цих тюльпанів, все рухнуло, і тисячі людей залишилися повністю розбитими, хто вклав все в цибулину. Тепер мали вдома просто Семпер Августус, і все. Його ціна з тисяч скотилася до копійок. Можна пройти, хто в нас за клавішами. Коли читав цю історію, Господь почав говорити моє серце, я подумав ось про це місце Слова Божого. Знову перший розділ Петра. Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, та й цвіт опаде. А Слово Господнє повік перебуває. А це те Слово, яке звіщено вам в Євангелії. Біблія прирівнює наше життя тут на землі без Ісуса до трави в полі, я скажу так, до тюльпана, який розквіт на малий час і зник. Знаєте, в чому найбільше розчарування? Що ті, хто розквітнули, вони думають, що вони будуть цвісти завжди. Ні, маленький проміжок часу. Так буде не завжди. А пізніше зав'янув, листя опало і все. Проте написано, коли ми приймаємо Слово Боже, воно робить нас дітьми Божими. Я скажу так, чиєю дитиною ти є, того насліддя ти отримуєш. Ми отримуємо насліддя в небесах. Не проміняй домівку в небесах на тюльпан. Коли я подумав про тюльпаноманію, мені так стало жалко людей, які вкладали все в одну цибулину, повелись на цей ажіотаж. Уявіть, як жалко Ісусу людей, які дивляться з позиції вічності, коли бачать, що вони весь свій час витрачають на тимчасове, на те, що в один момент просто пропаде. Я закінчу Марка 10:28 написано. А Петро сказав йому, ось усе ми покинули та пішли за тобою слідом. Ісус відказав, по правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та Євангелії, і не одержав би в 100 разів. Ось які дивіденди. Більше тепер цього часу серед переслідувань домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. Одне з самих цінних, що у нас є на землі, це час. Ми обираємо кожен персонально, куди і в що ми його вкладаємо. Чи в цибулину, чи в те, що буде вічно.
Я один період працював в одного з народних обранців, і в мене дуже хороші відносини були з ним. І я пам'ятаю, в один день, в понеділок, він телефонує мені і говорить: я зараз знаходжусь в іншому місті, а сьогодні день народження в дуже відомої нас в країні людини, мецената. Йому тоді виповнювалось 90 років, і в Палаці України був день народження. Він говорить: в мене є запрошення, і я не встигаю. Сходи, будь ласка, замість мене. Там місце якраз поруч з прем'єром, має бути президент. Тобі це потрібно для майбутньої кар'єри, для розвитку. Тобі це буде дуже добре. І я говорю: окей, я поїхав, взяв це запрошення, він сказав мені, де взяти. Їду в офіс, пам'ятаю, і по дорозі раптом згадую: сьогодні ж понеділок. У мене о 19-й наставництво у Дмитровці. Тоді церква тільки починалася, до мене на наставництво приходило одна-дві людини. Я думаю, зараз комусь скажу, хай сходить замість мене, проведе. І в цей момент, я пам'ятаю, як я подумав про це, я прям фізично відчув, як Божий мир, він залишив мене, і це засмутило Духа Святого. Я пам'ятаю, приїхав в офіс, нікого там не було, ходжу, молюся, там щось проголошую, мир не повертається. Я почав там вже Богу розказувати, що обіцяли сполнити, я ж пообіцяв вже. І знаєте, є ключова обіцянка, яку ми обіцяли: служити Богу чистою, доброю совістю. В той день моя совість, вона не була. І я так ще трошки посперечався з Богом, щось подоказував йому, бачу, не пройде. Я взяв телефон, написав повідомлення, говорю: вибачте, я взяв запрошення, але не зможу бути вечором. Він мені відповів: окей, тоді ніхто не піде від нас, все добре. В цей момент, я пам'ятаю, це було, можливо, 2-3 миті в моєму житті, коли величезна неземна радість зійшла на мене. Я такого не переживав. Я відчув, як Господу сподобалося, коли ми обираємо правильно. Знаєте, той президент вже давно не президент, і той прем'єр вже давно не прем'єр. Але тоді так все було потужно, так все тоді цвіло. Зараз мені навіть стидно назвати вам їхні імена, якщо чесно признатися. А люди, яким я тоді послужив, зараз прекрасні служителя. В Дмитровці зараз прекрасна ростуща церква. Слово Боже перебуває повік. Слава людини, як трава. Знаєте, в нас в житті буде цей вибір. Обрати тюльпан чи вічне. Обери вічне. Обери те, що буде вічність цінним. Не поведись на цей ажіотаж, який диявол тобі буде показувати красотою своєю. Це все тимчасове. Слово Боже. Зосереджуйся на Слово Боже. Давайте ми піднімемось. Я хотів би звершити 3 молитви. Можливо, твоє серце сьогодні закам'яніло через якісь важкі події, які відбулися, і ти перестав помічати Божу дію, Божі чудеса в своєму житті чи в інших. Я хочу помолитися, щоб Господь прямо зараз забрав кам'яне серце, дав плотяне. Він це може зробити. Ісус сказав: і не прийдуть до мене, щоб я ісцілив їх, щоб забрав їхнє серце кам'яне. Давайте прийдемо сьогодні. Він сильний це зробити. Друге, я хотів би помолитися за людей, які втратили фокус уже Слова Божого на якісь інші речі, які настільки погрузилися в суєту, в якісь певні речі, в заробляння чогось, що Слово Боже – це просто рутина. Нехай прямо зараз прийде любов до Божого Слова. І третє, я хотів би молитися за людей, яких зараз важливий вибір. Можливо, переїзд в іншу країну, можливо, питання по роботі, можливо, ще якесь питання, щоб ми обрали вічне. Щоб ми не повелись на те, що запропонував диявол. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти став Словом. Ти прийшов на цей світ для того, щоб ми в Тобі мали життя. І мали життя вічне. І ми дякуємо Тобі, що Твоє Слово, воно продовжує творити прекрасне в нашому житті. Я прошу Тебе, благослови кожного з тих, в кого зараз є проблеми з серцем. Хто проходив чи проходить важкі періоди, і за цього серце стало закам'янілим. Ісус, Ти обіцяв, що Ти можеш це зробити. Прямо зараз забери закам'яніле серце. Дай серце плетяне, дай серце м'яке, яке буде здатне приймати Твої чудеса, яке буде здатне відчувати Тебе і Твій голос. Господь, благослови кожного.
кожного, хто проходить це, залікуй прямо зараз ці сердечні рани. Боже, це цю психологічну давку, яка відбувається, прямо зараз забери. Нехай прийде твоя свобода, нехай прийде зцілення. Я прошу тебе за людей, також за нас, що ми в чомусь розфокусувалися. Боже, я прошу тебе, ти є слово, нехай прийде любов до твого слова, твоя любов, щоб полюбити твоє слово понад усе, щоб бути зосередженим над твоїм словом, щоб роздумувати день і ніч над твоїм словом. Господь, благослови кожного. І також я прошу тебе за людей, перед якими зараз вибір важливий. Дай обрати вічне, Господь. Дай своє слово, Боже, яке утвердить істину, а не обман в житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я також хотів би помолитися сьогодні з людьми, які в нас вперше. Можливо, ви не вперше, але ви ніколи не каялися в своїх гріхах. А можливо, ви каялися, відступили від Господа. Я хотів би сьогодні запросити обрати вічне, а не тимчасове. Якщо ви є на цьому місці, проходьте прямо зараз наперед, ми допоможемо вам звершити молитву покаяння. Написано, прийміть слово, могуще спасти душі ваші. Коли ми приймаємо слово, воно спасає. Слово має владу і силу спасати нас. Але ключове для мене тут прийміть. Дорогі друже, твоє рішення, прийняти чи не прийняти. Не пропусти сьогодні цей шанс не обміняти тимчасове на вічне. Господь хоче дарувати тобі спасіння. Господь хоче дарувати тобі те, що буде вічне. Можливо, ти на балконі, можливо, в малому залі. Ми зачекаємо тебе секунду ще. Не пропусти цей шанс сьогодні зустрітися з Ісусом. Примиритися з Ним. Він все зробив для того, щоб ми пізнали Його, ми могли прийняти Його. Буквально ще декілька секунд. Можливо, ще хотів би хтось покаятися. Сьогодні день, сьогодні можливість обміняти тимчасове на вічне. Прийняти Слово своє життя. Дякую кожному, хто вийшов. Ви зможете ще приходити під час молитви. Дорогі, я дякую вам і прошу повторіть цю молитву, але від свого серця. Небеса слухають зараз ваш голос. Зараз той момент, коли приймаєте слово, яке дарує спасіння. Господь Ісус, я прошу тебе, прости мені все моє життя без тебе. Я приймаю тебе. Війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Прости всі мої гріхи, очисти мене і благослови мене в ім'я Ісуса. Амінь. Церква, давайте помолимося за тих, хто вийшов. Господь Ісус, ми дякуємо тобі за кожного, хто сьогодні прийняв рішення примиритися з тобою, хто прийняв рішення приймати вічне слово, яке може спасти. Ми просимо, благослови їх життєвий шлях, щоб вони слідували за тобою, Господь. Утверди їх в цьому рішенні. Нехай твоє благословення, твоя благодать буде над ними. В ім'я Ісуса. Амінь.